У мерії прокоментували скандал, який розгорівся через шкільний паркан. У суботу група молодиків, яка назвала себе активістами, знесла паркан біля школи номер 55. Свої дії вони пояснили тим, що будівництво незаконне, нібито там планують збудувати платний стадіон. У мерії кажуть навпаки, намагаються зробити шкільну площадку безпечнішою та безкоштовною. Більше тисячі підписів поступило нам. От жителей ближайших домов, родительского комитета и так далее, и так далее. О том, что действительно люди хотят, чтобы это была безопасная школьная территория. Хотя мы руководствовались и постановлением кабинета министров, как я уже сказал, 2001 года. Но тут мы уже и советовались с общественностью.